Друзі, всім привіт! З вами, як і завжди, канал «Будні свиновода» і я, Олександр. Ну, а ми, по старій добрій традиції, знаходимося на своєму улюбленому домашньому господарстві. Ранкова управочка дуже далеко позаду. Зараз вже майже середина дня і навідався вчергове до своїх малюків, до їхніх мамульок, подивитися, як вони себе почувають. Ну і заодно вирішив записати, точніше, перепрошую, для вас відео. Відео, знову ж таки, те, яке ми домовлялися з вами, що я вам зніму, тому що в своїх попередніх відео ми проговорювали взагалі тему послідуючого відеоматеріалу. І багато із вас виявили цікавість саме щодо того, як я відбираю свинок, ремонтних свинок, які в подальшому будуть слугувати нам як свиноматки на нашому господарстві. Зараз у мене не так то й багато часу, тому що зараз в університеті, там де я навчаюся і поновив навчання, іспити, так що дуже багато часу доводиться витрачати для того, щоб закривати всі виникні, ну, питання, які виникають у нас по навчанню. Так що вибачайте, що не так часто, можливо, буду в подальшому на наступні 2-3 недільки викидати відео, але в будь-якому випадку зараз літо, активність на каналі дуже сильно впала, тому я думаю, дуже сильно там і критично нічого відбуватися не буде. Ну а ми повертаємося, шановне панство, саме до цього питання, яке я сьогодні постараюся розкрити, знову ж таки, своїми словами розкажу і покажу саме той нюанс, за яким я відбираю свинок на своєму господарстві. Я думаю, всі ті, хто досить довго слідкує за моїм каналом, вони знають. Ну, а для тих, хто недавно приєднався на мій канал, я зараз скажу, що взагалі основне направлення, яким я займаюся на власному господарстві, це продажа маленьких поросяток. Ну, а все те, всі ті рештки, можна так сказати, що я не продаю, залишаються у себе на господарстві, ті поросятки, яких ми відгодовуємо і, знову ж таки, реалізовуємо. Ну і для того, щоб проблем у нас не виникало із реалізацією поросят, поросята в нас мають бути, знову ж таки, більш-менш непоганої якості, це я так, знову ж таки, утрирую, можна так сказати, але саме за якістю підлітників і за якістю свиноматок ми повинні слідкувати. Друзі, знову ж таки, повертаючись до того, що перевагу я віддаю, можна так сказати, трьом направленням, і знову ж таки про, ну, суто про своє господарство буду сьогодні вам розповідати. Отже, перший варіант свиноматок, який я маю на своєму господарстві, це свинки порода Велика Біла. Другий варіант свинок, яких я маю у себе на господарстві, це свинки F1. І третій варіант свинок, яких я маю у себе на господарстві, це свинки породи Ландрас. Ну і здебільшого більшість свинок на моєму господарстві це свинки F1. F1 це поєднання, тобто гібрид Великої Білої і Ландраса. Свинку Велику Білу запліднюємо Ландрасом, або ж свинку Ландраса запліднюємо кабаном Великим Білим, перепрошую, хряком Великим Білим. І на виході оце от поєднання, гібрид свинки F1, на виході ми отримуємо саме, перед вами знаходиться поросятка, таке от поєднання, свинка Велика Біла була запліднена Ландрасом, і саме на виході від отакої от свинки в ідеалі ми маємо відібрати наше потомство, яке в, ну, в майбутньому буде слугувати нам ідеальною свинкою. Друзі, знову ж таки, до хряка плідника ми, знову ж таки, не повертаємося, якщо ми впевнені в його якості, в його генетиці. Знову ж таки, це питання перед нами має бути закрите, тому що, в принципі, в цій ситуації, ну, від плідника
все залежить в меншій мірі від плідника. Здебільшого залежать темпи росту нашого поросятки. Ну і знову ж таки, якщо у вашого плідника або ж у тій спермопродукції, яку ви використовуєте, ви в ній впевнені, то проблем з цим у вас ніяких не буде. Основна причина і основний нюанс, на який ми повинні звертати увагу при відборі наших поросяток від свиноматки, яку ми запліднили, друзі, це фактори, на які ви обов'язково повинні звертати увагу. Перше, друзі, це темперамент нашої свинки. Знову ж таки, свинка, яка проявляє агресію, свинка, яка дуже буйно себе веде, від такої свинки не бажано залишати поголів'я, знову ж таки, на своє господарство. Тому що обов'язково оці свинки, яких ви будете залишати для себе, вони будуть в подальшому проявляти оцей норов, агресію, тому що всі оці негативні, знову ж таки, моменти, які має їхня мама, вони в 90% вбирають в себе і весь всі оці негативні нюанси, про які ми будемо говорити в послідуючому, знову ж таки, вони дуже сильно передаються, і оті от свинки, яких ви будете мати, вони будуть в себе їх вбирати. Отже, друзі, якщо ваша свинка дуже агресивна, дуже темпераментна, можливо, агресує, знову ж таки, до поросят і дуже агресивно себе веде, ні в якому разі не відбирайте таких свинок і не залишайте їх на ремонт. Друзі, ви маєте відбирати оцих от ремонтних свинок від дуже спокійної, дуже врівноваженої свинки, яка себе дуже чемно веде, яка проявляє максимально ідеальні материнські інстинкти. Друзі, що під собою це підрозуміває? Друзі, коли наша свинка знову ж таки починає припускати молочко, вона влягається, вона дуже добре вивертається, і ви маєте слідкувати саме про ці от нюанси і звертати увагу, якщо ваша свинка всі ці нюанси і аспекти проявляє, це дуже добре, і знову ж таки від отакої свинки, відібрані в подальшому свинки на ремонт, будуть вас тільки радувати. Наступний, друзі, нюанс, на який ви повинні звертати увагу, це саме молочність тої свинки, тобто мами, від якої ви будете відбирати в послідуючому собі свинок. Тому що молочність, вона, знову ж таки, з дуже величезною вероятністю передається своїм нащадкам. Якщо ваша свинка буде немолочна, ви можете там відсотків на 90 бути впевненими в тому, що і свинка, яку ви відберете від цієї свиноматки, вона буде немолочна. В нашому ж випадку наша свинка надзвичайно молочна. Ви бачите, що молочні пакети в неї дуже гарно і дуже активно розвинуті, тому, знову ж таки, може бути всяке, тут гарантій ніхто ніяких нікому не дає, але, знову ж таки, фактори, на які ми звертаємо увагу, вказують нам на те, що свинки в подальшому від цієї свинки будуть у нас максимально ефективні і максимально підходящі для нашого господарства. Друзі, третій нюанс, на який ми повинні звертати увагу, саме уже повертаючись до свинок із того поголів'я, яке представлене в нас і знаходиться біля їхньої мами, це кількість пар сосків, які знаходяться у них на черевній порожнині. Знову ж таки, я би рекомендував вам, щоб ви відбирали собі свинок, або, знову ж таки, коли купуєте собі свинок, звертали на це увагу, щоб мінімум було 6 пар сосків у вашої свинки. 6 – це мінімум, в ідеалі 7, іноді навіть таке буває, що і 8 пар сосків у цієї свинки. Як ви бачите, у цієї свинки навіть 8 пар якраз сосків і знаходиться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 виходить.
7, він не розвитий, тому що його не п'ють з поросятка, і 8. Знову ж таки, на це ви повинні звертати увагу, тому що, знову ж таки, це прямо пропорційно у нас впливає на те, що, знову ж таки, якщо наша свинка, наприклад, приведе 13-14 поросяток, а в неї всього там чи 5 пар сосків, або 6 пар сосків, знову ж таки, автоматичним чином оті от лишні поросятка, вони приречені на смерть і будуть у вас величезні проблеми. Знову ж таки, свинок породи велика біла я беру із своїм татом на племзаводі. На племзаводі, який займається вирощуванням і реалізацією породи велика біла свиней. Це племзавод раніше був всесоюзного значення, а зараз, знову ж таки, люди професійно і дуже з таким трепетом величезним відносяться до своєї справи і дають нам дійсно якісний і дуже ефективний матеріал, який ми використовуємо на своєму господарстві, і дуже-дуже ним задоволені. Саме цю свинку нам підбирав менеджер пан Олександр, а я вже в подальшому цю свинку використовую на своєму господарстві, в тих потребах, які мені потрібні. Наступне, друзі, на що ви повинні звертати увагу, на те, щоб у свинки не було ніякого роду хронічних проблем із кінцівками, щоб ваша свинка не шкутильгала, щоб ваша свинка дуже добре опиралася на всі кінцівки, тому що, знову ж таки, всі ці нюанси дуже з великою вероятністю, знову ж таки, можуть передаватися вашим свинкам, і оця от хромота, агресія, слабенька молочність, все це буде у нас обов'язково передаватися нашому майбутньому потомству і майбутньому поколінню. Знову ж таки, так вийшло, друзі, що навела нам свинка 12 поросяток. Двойка було неживих, одне поросятко було придавлене, і, знову ж таки, лише дві свинки у нас знаходяться біля нашої мамульки. Так що, в принципі, вибір є, але, знову ж таки, в таких випадках, коли ми хочемо відбирати собі ремонтних свинок, хотілося б якомога більше свинок у поголів'ї, яке знаходиться біля свинки. Як ви бачите, навіть зараз на даний момент це ідеальна робота свинки і, знову ж таки, ідеальний темперамент і ідеальна поведінка нашої свинки. Також я показував саме родовий процес цієї свинки, вона дуже гарно себе вела, дуже спокійно, майже весь опорос провела на одній стороні, вляглася, і, в принципі, саме те, що потрібно будь-якому свиноводу. Знову ж таки, вона абсолютно нас ціліком і повністю задовольняє, як матуся. Друзі, ще один нюанс, на який потрібно зважати і на який потрібно, за яким потрібно слідкувати. Я стараюся відбирати поросяток, якщо це стосується поросяток ремонтних, в ідеалі від третього і вищого поросу. Тобто, первістка, другий раз свинки, якщо наводять нам поросяток, бажано би не відбирати від таких свинок, оцих от свинок, яких ви хочете залишати собі на ремонт. Але, знову ж таки, це все ситуативно. Якщо ви бачите, що свинка, від якої ви хочете відібрати поросяток, вас влаштовує за всіми тими показниками, які я вам називаю, ніяких проблем з цим у нас не виникає і буде у вас все добре. У нас дітвора починає убиватися за їжу, починається хвилинка поїдання матусиного молочка. Друзі, так що, знову ж таки, сподіваюся, що більш-менш зрозуміло і докладно доніс до вас, знову ж таки, свою позицію, свою точку зору, за допомогою якої я відбираю свинок на своє власне господарство. Якщо в когось будуть виникати якісь питання, обов'язково ставте їх, підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили, ставте лайк і обов'язково задавайте питання, для мене це дуже
буде цікаво, а нашому каналу ваша активність допомагатиме рости і розвиватися. Друзі, з вами побачимося в наступному відео. До нових зустрічей!